Всім привіт! Це Хнуре, я адмін. Абітурієнти часто запитують, сертифікати ЗНО яких років підходять для вступу у 2019 році? Цього року приймають сертифікати ЗНО з 2017, 2018 та 2019 року. Є виключення. Оцінки з іноземних мов приймаються лише з 2018 та 2019 року. Більше інформації шукай за хештегом «Адмінпідкаже», підписуйся на наші соціальні мережі, став сердечко, лайки та обирай перший серед кращих.